Це все, що залишилося від двоповерхового будинку, в якому проживала родина Пилипенків з Іванівки. 5 березня росіяни поцілили в нього снарядами. Зайнялася пожежа. Діти мої були тут, у нас підвал був у будинку, донька вагітна, зять і син. А ми були у сусідів в будинку і папа. Ось тут у нас ще є підвал, мій папа був тут. І все, і будинок на очах просто вигорів, згорів, тому що, ну, як сказали потім, що це снаряди з запальною сумішу, тому воно вигоріло дуже-дуже швидко. Пожити у своєму будинку встигли 3 роки. Наша мрія, на яку ми працювали багато років, так ось, якось так. Але ми всі живі, дякувати Господу Богу, і це вже головне, напевно. Спочатку родина жила в підвалі, потім у сусідів. Нещодавно дізналися, що їм можуть поставити модульний будинок. Ми одразу погодилися. Ми були дуже-дуже раді, тому що це хоч якесь, але це нехай тимчасово, але це наше житло, і ми не будемо ходити по людях. Будинок почали збирати, завершать усе за кілька днів. У ньому буде 4 кімнати, кухня, санвузол та 2 спальні. Його повністю укомплектують, зроблять електричну систему опалення. Як розповіла голова Іванівської громади Олена Швидка, це робота фонду «Терамода». Громада збирала документи людей та їхні історії і передавала фонду, який уже і відбирав тих, кому допомагатиме. Ця організація планує співпрацювати з нами далі. Вони зараз саме уважно передивляються сім'ї із Ягідного. Основна умова, що у людей точно немає житла. І що люди не в змозі будуватися 1 рік, а то і 2. Усього ж, за словами Олени Швидкої, у громаді понад 1500 зруйнованих російськими військовими домівок. Щоб відбудувати все, треба не 1 рік. Приймати документи від людей, що постраждали через дії росіян, не припиняють і зараз. Громаді допомагає з відновленням або планує це робити не один благодійний фонд та організація. І зараз зайшли до нас ще один фонд, які хочуть нам поставити будиночки. І вони також, ми їм давали історії сімей і всю документацію давали. І погодились нам поставити 2 будиночки. Одна сім'я буде з Куличівки, одна сім'я буде зі Слободи. Нам обіцяють привезти ці 2 будиночки десь через місяць. Алла ж зараз чекає, коли з лікування повернуться її донька з онучкою і сподівається, що в новому будинку їм усім житиметься добре. Дуже рада, дуже задоволена, чесно кажучи, масштабу цієї всієї події вражає. Я сподіваюся, що ми будемо тут дуже щасливі. Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.